Дай Боже щастя, рибаки! Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі 100 грам. Сьогодні ми приїхали на озеро Шумськ потестувати нову прикормку. Також в планах в нас відточити свої знання і гарно відпочити. Тому розкладаємо своє спорядження та починаємо. Так як вчора приїхали пізно, не встигли загодуватися, бо вже було темно на вулиці. Тому сьогодні зранку приступаємо до годування. Зараз загодуємо пелицем дрібного, ну тут є різний, є від 3 до 12 мм. Залиємо його ліквідом, також варимо коноплю, тигровий горіх. Відповідно, цим всім загодуємося і я думаю, рибка прийде до нас. Також маємо секретний інгредієнт, який будемо додавати до коноплі. Коноплю вже зварили. Перемішуємо. Обов'язковим компонентом також є тигровий горіх. Частину його ми покрушимо на мілкішу фракцію, щоб швидше дати сигнал, а частину дамо цілим. Так, друзі, в нас була покльовочка. Зараз тягну рибу. Щось по відчуттях непогане. А насправді не зрозуміло. Так, не зрозуміло. Бо я така людина, що можу не зрозуміти, а тягнути навіть пустий грузик. Але воно тягне вліво, так що по-любому там є риба. Не бачу, підніми. Так, ось такий в нас карапуз. Чітко за нижню губу. Засічка мертва. Не зійшов. Взяв на вертоліт. Ми оснастку кидаємо всі вертольоти, бо там є намул. І тихенько, тихенько. І от попап оранжевого кольору. Підрізаний. Так. $4300. Так, давай, малюк. За 10 плюс. А ми продовжуємо працювати, надіємося, будемо укрупнятися і буде більше рибки. Так, друзі, в нас ще одна покльовка. Після закиду пройшло буквально 7 хвилин. І палка знову поїхала. Толі каже, що щось невелике. Знову дальня точка. Але дуже вправо пішла, Толі. Поставили якраз варитися горіх тигровий плюс коноплю, щоб мати ще на догодування. Амурчик під'їхав. Все, треба максимально годуватися. Бо ти попав в точку якраз. Того є амурчик. Там і тих амурчиків, певно, не один. Там, так що напевно. Вперед. Так. До роботи. Так, друзі, у нас чергове клювання. Це вже третє. На годиннику скільки, Олег? Половина п'ятої. Так, половина п'ятої. Пройшло десь 40 хвилин після закиду. Так, рівно 40 хвилин. Дистанція незмінна, 145 метрів. От. Тому Олег зараз виважує. І будемо дивитися. Трошки дає бою нам рибка. Да, рибка дає Каже бою. Олег, що можливо щось більше. Диви, яка хвиля. О, ще одна палка їде. Да? Дуплет. Дуплет Давай, в прямому візьми. ефірі. Карп. На, Олежик. Так, давай, ти тяни другу. Рибою.
Так, є ще одна рибка. Дуплет у нас. З другої точки, до З речі. другої точки взагалі. 6. Трис. Все, йдемо зважувати наступні рибки і закидатися. Так, ось такий у нас коробчик. Зараз зробимо, поважимо його точніше і відпустимо в рідну стихію. Також обробляємо кожну рибу обов'язково перед тим, як відпустити. Так, рибка перестала прокльовуватись, тому ми вирішили сісти в палаці і розказати вам про наші монтажі, про наші насадки, також яку прикормку ми використовуємо і на яких дистанціях ми ловимо. На цей раз використовуємо суто коропову класику. Відповідно, стільки в'яжемо з новинки від виробника Winfish. Це в нас Бабоера. І також використовуємо пелець. Тут, виходить, 3 види пелета. Ну, це звичайний метод мікс, він йде зволожений зразу. Але ми його використовуємо в стік мікс і, як показала практика, непогано себе зарекомендував. Насадки в нас є всякі різні, і баланси, і попапи, і мультиколори. Але найкраще працює насадка в нас груша, оранжева насадка. Я її розрізаю на двоє і на 2 гачка відповідно чіпаю, і все працює, все класно, якраз ставить на жало. Презентація супер, засічка супер, тому ніяких питань немає. Гачки використовуємо невеликі, 10-го розміру. О, у нас клювання. Що там? Не бачу. Карп. Взяв? Угу. Маленький повідає, так? Маленький, так. Буду пускати. Рибка пливе. Для поводків використовуємо 10-ті гачки. Самі поводки не довгі, тобто десь орієнтовно 10-12 см. Так, по дистанціям хочу вам дещо розказати. Ліва точка в нас годувалася ми 110 і ловили за нею. Тут ми обловлювали всю цю полосу, кидали, ну в основному кидали отут. Це було в нас 116 метрів приблизно. І наступно ми кидали так на кут. Це десь 121 метр, 125 кидали, 120 кидали. Ну і відповідно тут в цьому районі шукали рибу. Наступна точка це в нас дальня точка. Годувалися ми від 125 до 130 метрів. І так само обловлювали її зі всіх сторін. Справа обловлювали, зліва обловлювали. І переважно більшість риб була за точкою. Тому що тут є такий камишик, тут є такий прохід. Тут не сильно велика глибина, і ми розраховували на те, що риба буде виходити звідси, і ми зразу її тут будемо зустрічати. Так, витягнули тільки що рибку. Непогано. Засіклась гарно. Сазан такий довгий. Морда така, дивіться, яка. Така як треба. Так, 4,960. Мінус кілограм 100 сумка. 3,800. Правильно? Так. Так, і відпускаємо. Зараз підгодую бойлами. Бойли 24 порізали пополам і кидаємо в точку. Залили ліквідом, дали настоятися, думаю, має спрацювати.
Наша друга рибка, яка клюнула сьогодні. Оп, таку легенько показую. І будемо випускати. Важити не будемо, тому що у нас в мішечку чекає основна рибка. О, є. Так, напишіть, як ви думаєте, скільки кілограм риба. Ну, я думаю, десь кілограмчиків 7. 0. 7 кілограм рівно, мінус сумка. Ну, 5900, 6 кілограм. Якраз є. Пішов. Красавець. Коротше, що сказати? Рибка є. Рибка рибку є, ловимо. рибку ловимо, рибку годуємо. Так. І що? Та й продовжуємо. Все, рибка поплила, а ми пішли годуватися далі. З помпом погодували, тепер ще декілька бойликів закинемо розчинних. От, щоб трошки активізувати більше рибку. Так, друзі, зайшов до нас вже нарешті хороша рибка така зайшла. Ось такий амурчик. Чекайте, бо я його не годен взяти. Тихо, тихо, маленький. Тільки дай мені, будь ласка, себе сфотографірувати. Я вже все мокрий. Ось така рибка. Зараз ми її зважимо швиденько. І відпускаємо. Красунчик такий. Так, є по нулях. $11,500. Це якщо чистої ваги. 10 мінус... кг. Так. Ну, навіть 10,400 десь так. 10-400. 10,500, 10,400 десь так. Так. Давай, маленький. Ну що ж, наша рибалка підходить до завершення. Можу сказати, що вона була досить успішною. Ми злапали десь близько 30 риб та відпочили. Так, з бікфішів в сесії це був амур 10 кг і короб вагою 6 кг. По насадкам це попап оранжевого кольору. Більше всього працював, майже вся риба була зловлена на нього. Стік мікс бабуера і стік мікс сквіт. Пивасітку використовували ми для холодної води. Відповідно, перевіряли перед тим її. Вона десь розчиняється плюс-мінус 30 секунд. Оснастки, на які ми ловили, це флет та вертоліт. Так, саме більше риби злапали на вертоліт, так як переважно ними ловили. Але флет також дав свої результати. А наша рибалка на цьому завершується. Тому до нових зустрічей на водоймах України.